Погані новини маємо з передової. Сьогодні вранці під час атаки бойовиків у районі Гнутового загинув один наш армієць. Загалом з опівночі було вже 7 обстрілів з гранатометів і кулеметів ворога тих біля Станиці Луганської, Новотошківського, Мар'їнки, з мінометів бив біля Жолобка. Тим часом з окупованих територій надходить інформація, що терористи блокують пропускні пункти, тож люди не можуть виїхати в Україну за пенсіями та привезти харчі. Усе дізнався наш Денис Розенков. Майже повний мікроавтобус картоплі, гарбузів та інших овочів із формулюванням «веземо собі чи дітям». Це не чолночники, а звичайні громадяни, що опинилися на тимчасово окупованій території. Люди роблять запаси на зиму та розповідають, у так званих республіках навіть звичайні продукти набагато дорожче. Порошок, продукти, шоколадки. Просто діти попросили купити. Хочу таке. Овочі, фрукти. За купоркус. Дітям везем і на зиму запасаємося. Ну да, тут чуть дешевле. Інша категорія – пенсіонери. Після сумнозвісного референдуму 2014-го та власних гасел «Путін прийді» останні вже 5-й рік поспіль щомісячно перетинають лінію розмежування за українськими соціальними виплатами. При цьому отримуючи ще й російські пенсії. На очереді, от це ми з 6-7 часів. Середини тижня окупанти на тимчасово підконтрольних територіях почали створювати штучні черги, вимагаючи від громадян платню за швидкий перетин лінії розмежування. Хто не платить, стоїть у черзі понад 3-4 години. Мешканці Донецька та прилеглих населених пунктів навіть звернулися до новообраного ватажка псевдореспубліки Дениса Пошиліна з проханням навести лад на власних КПВВ. Очередь большая, да, довго проходить. Ми виїхали з 6 і до 11 ми там були в очереді. Так, от 2 до 8 до 10 часов можно простоять. Когда как? Тишина гробовая. Никто ничего не объясняет. Без комментариев называется. Я не знаю, всякие льготники вот эти, которые непонятно, которые ходят. Может, они за деньги там, я не знаю просто. Мы стоим в обычной очереди, вот в 7 часов мы выехали с Комсомольска, приехали на пост полдевятого. И вот с полдевятого мы только попали сюда. А сейчас уже сколько? Уже второго получается. Проїзд на українських контрольних пунктах, враховуючи перевірки, здійснюється за 15-20 хвилин. При цьому, за даними прикордонної служби, лише за минулу добу КПВВ перетнули більше 44 тисяч осіб та близько 5,5 тисяч транспортних засобів. Із Донецької області Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Павло Єремєєв. Факти ICTV.